Сполучене Королівство проведе екстрений брифінг Ради безпеки ООН о 21:00 за київським часом. Британські дипломати розповідатимуть про отруєння російського шпигуна у Лондоні. Обговорення і ухвалення резолюції не заплановано. Напередодні Тереза Мей сказала, дуже імовірно, що за отруєнням Сергія Скрипаля та його доньки можуть стояти російські спецслужби. Сьогодні прем'єрка виступила в парламенті. Про що говорила, розпитаємо в кореспондента Радіо Свободи Богдана Цюпана. Він з нами на прямому зв'язку з Лондона. Богдане, добрий день. Які оголошення зробила Тереза Мей? Отже, сьогодні зранку Тереза Мей очолювала засідання Ради національної безпеки Великої Британії, де вона отримала останні дані про перебіг розслідування у Солсбері від представників спецслужб Великої Британії. І потім вже з опрацьованими пропозиціями щодо дій у відповідь на те, що Росія фактично відкинула британський ультиматум щодо нападу у Солсбері, вона прибула до парламенту і сказала таке. Ми дали можливість Росії пояснити ситуацію, але їхня реакція продемонструвала повну зневагу до останніх подій. Вони не надали жодних достовірних пояснень. Сполучене Королівство висилає 23 російських дипломати, список яких склали наші спецслужби. Мають тиждень, щоб покинути країну. Це найбільша висилка дипломатів за 30 років. І такий крок пояснюється тим, що Росія вже не вперше діє таким чином у нашій країні. О півночі вичерпався час, який Лондон дав росіянам на коментар з приводу отруєння Скрипаля. Реакції з Москви не було, принаймні офіційної. На які ще кроки, крім висилки російських дипломатів, може піти Лондон? Андрію, я не знаю, що ви зараз мене бачите. Я можу тільки сказати, що найголовніші, найсимволічніші кроки оголошені вже. Тобто 23 дипломати, як ви сказали, мають тиждень на те, щоб полишити країну. Також відмовлено у запрошенні, як оголосила пані Меркель, пану Лаврову, міністру закордонних справ, приїздити до Лондона. Але мені здається, що набагато цікавішими пролунали обіцянки пані Мей працювати над іншими, можливо, серйознішими кроками. Наприклад, про можливість для британського уряду конфісковувати активи російської держави, якщо йдеться про дії, які загрожують інтересам національної безпеки Британії. Також вона сказала про те, що Британія буде працювати над іншими законами, які давали би можливість уряду тиснути, наприклад, на фінансові інтереси Росії. Тому зараз поки що думки розділилися щодо того, чи оголошені пані Мей санкції щодо Росії дуже м'які, чи, як вважають інші люди, це лише перший крок, і далі ми можемо очікувати жорсткіших дій. Київ. Дякуємо. З нами на прямому зв'язку з Лондона був кореспондент Радіо Свобода Богдан Цюпин. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на сьогоднішній прес-конференції сказав, що Москва не отримувала з Лондона жодних офіційних запитів і запевнив, коли такі не дійдуть, російська влада дасть відповідь, як і належить протягом 10 днів. Причетність Росії до отруєння Скрипаля Лавров відкидає. Заявляється, що ніхто, крім Росії, не міг это отравляющее вещество, значит, провести в Великобританию, и никто, кроме России, не обладает мотивами для выбора указанных лиц в качестве жертв. Ну, я это вообще оставляю без комментариев, потому что вчера и в наших СМИ, и в западных СМИ было представлено множество аргументов в пользу того, что как раз у России-то никаких мотивов и быть не могло. А могли они быть, и наверняка были. У тех, кто хотел бы продолжать русофобскую кампанию во всех без исключения сферах человеческой деятельности.